Від коронавірусних ускладнень фінансового характеру така реабілітація, звісно, не допоможе. Хоча охочих було б досталь, адже внаслідок карантину багато людей втратили роботу. Проте і для таких випадків терапія є. Майстер із Закарпаття пропонує подивитися на ситуацію ширше і побачити в ній не проблему, а нову можливість. Свій шанс він розгледів випадково у склі пляшок, які зазвичай просто засмічують довкілля. Чоловік перетворив їх на мистецтво, яке до всього ще й приносить прибуток. Як саме? Довідалися мої колеги. Що у нас тут на іграшку піде? Це? Знайшли? Зараз будемо робити новорічне диво. Ідемо робити іграшки. Ось цій пляшці з-під елітного алкоголю Василь обіцяє дати друге життя. Забирає її, несе до робочого столу. Тут у нього інструменти, різні склорізи. Пляшку кладе на верстат. Зробили різ. От, потім ми її нагріваємо гарячою водою і потім швиденько остужуємо. Остужуємо і вона тріскається. На які детальки нам треба, на такі вона і розпадається. Під дією такого контрастного душу пляшка тріщить по вирізблених лініях. Василь показує нам один зі шматків і переконує – півкруглу форму випрямить. Для цього кладе деталь у спеціальну піч. Вмикає на 820 градусів. Поки скло плавиться, хлопець показує нам свої вироби. Із пляшок робить усе – годинники, лампи, таці, навіть вигадав власний дизайн тарілок. Я беру просто пляшку, ставлю її, значить, єдине, що тут є от така от, як порожок, щоб зробити таку от, як ручку. А решта вже вона сама, я визначив відповідну температуру собі для цього, щоб вони набували саме такої форми. І можна насправді безкінечно робити якісь нові вироби. От, головне на це мати багато часу. За допомогою дроту на пляшках майстер робить гравіювання. А поїсти з таких тарілок можна у відомих ресторанах України і навіть у Європі та США. До карантину Василь їздив на гастролі у складі закарпатського гурту «Чоломада» і робив вітражі на замовлення. Карантин надихнув на експерименти. Дівчина-хлопця, теж артистка, нині займається продажем виробів. Уже змирилася, що пляшки віднедавна в неї по всій хаті. Навіть допомагає їх знаходити. Є прозорі, є зелені, коричневі. Ми багато на карантині подорожували Закарпаттям, дивилися на природу і дивилися, як багато сміття. Звісно, ми не можемо допомогти врятувати все, але у нас є невеличка майстерня, тож з її допомогою ми хоча б можемо переробити ці пляшки. Нині пляшки парі привозять друзі, збирають для них тару і ресторани Ужгорода. А тим часом уже готова наша деталь у печі. Так. Дістаємо нашу заготовочку. О, то вже готова така от матеріал для того, щоб різати з нього любі детальки. Що ж буде із розплавленої пляшки з підвіски? Василь каже, ялинка, малює ескіз, до рук знов бере склоріз. За роботою спостерігаємо не тільки ми, а й кіт Лулу. Із пляшки з-під пива Василь складає сніжинку. Усі деталі знову в піч. Там вони під дією температури плавляться та склеюються. І стають ось такі – оригінальні дзвінки. Новим роком! Майстер каже, карантин, втрата роботи – не привід вішати носа, а нагода для саморозвитку. Можливо, і у вас є цікаве хобі, яке можна перетворити на прибутковий бізнес. Олена Логінова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер. Закарпаття».